історію України руси знають і за межами держави. Це видатний український історик, політична діяльність якого наповнила сенсом боротьбу за незалежність України. З нагоди 151-ї річниці з дня народження Михайла Грушевського у Львові відбулося чимало урочистостей. Згадали і про Віслу, операцію, під час якої провели так звану етнічну чистку і депортували українців. Він казав, що пішов у політику через історію. Михайло Грушевський – велетень формування української культурно-історичної спадщини. Курси лекцій в університеті, створення власної наукової школи у Львові, діяльність в товаристві Шевченка. І це все дрібниці порівняно зі створенням фундаментальної історії України-Руси. Грушевський завжди дбав про свій Холмський край, і він ніколи не забував, що він уроженець Холмського краю. Тому і в цьому році, 21 числа, ми були також в Холмі, молилися за пам'ять його душі в храмі Івана Богослова, де його хрестили, і біля будинку, де він народився, поклали квіти і заспівали наш славень гімн України. З нагоди 151-ї річниці від дня народження історика вшанувати пам'ять Михайла Грушевського зібралися не лише львів'яни, а й діаспора з Польщі. Історик Григорій Купріянович привіз із собою цілу делегацію дітей з батьками з Любліна, аби познайомити їх ближче з діяльністю Грушевського на території, на якій він чи не найбільше творив. Постать, яка відіграла епохальну роль в історії України, без якої важко собі уявити сучасну Україну. Михайло Грушевський був не лише літописцем, не лише істориком, який досліджував історію України, але також людиною, яка будувала українське життя, яка будувала українську державу, без якого української держави могло б взагалі не бути. Та окрім річниці від дня народження вченого світового рівня, згадали і про 70-ті роковини акції «Вісла» – етнічну чистку населення шляхом примусової депортації. Відтак у меморіальному музеї Михайла Грушевського відкрили тематичну виставку, присвячену пам'яті про ту трагедію. Серед експозицій і наукові праці, які висвітлюють ту історичну проблему, і тогочасні ужиткові речі та навіть документи. Тут потім ви подивитеся евакуаційний лист, ось цікавий документ, там експонується. Кожній родині, яка виїжджала, їм видавали той евакуаційний лист, це список голови, членів родини, і куди вони мають переїхати. Ну, матеріали відзначення тих ювілеїв 45, 50, 60 років. Переглянути експонати виставки охочі мають змогу ще впродовж місяця. А ми вирішили поцікавитися у містян, що ж вони знають про діяльність Михайла Грушевського. Це я був перший президент України. І так, що я знаю теж. У нього стоїть пам'ятник тут, вулиця Грушевська, пам'ятник стоїть. Ну, була видатна людина, люди його поважали. Видаючийся український історик, що до того, як закінчилась совєтська власть, і історію українського народу, по-моєму, взагалі здесь ніхто не знав. Це раз. Ой, небагато. Я насправді не дуже політикою цікавлюсь. Історію України вчила дуже давно. Тобто... Але, можливо, щось пам'ятаєте? Можливо, щось пам'ятаю. Пам'ятаю, що сьогодні там було багато людей, ставили квіти. Тому так згадала. В силу різних обставин кожне покоління по-своєму сприймає і пам'ятає постати, які створили наше сьогодення ще у минулому і в своїй політичній діяльності залишалися вірними ідеям. Валерія Паненко, Юрій Кість, «Правда тут».